Яна вже є у нас на зв'язку. Доброго ранку тобі. Доброго ранку. Чи звично прокидатися переможцем у такій годині? Дуже-дуже незвично. В Мексиці саме час лягати спати. Ще ж, Яна, будемо мати декілька хвилин, а запитань до тебе у нас насправді дуже багато. Але спочатку хотілося б дізнатися коротко, що це взагалі був за такий конкурс у Мексиці. Розкажи трішечки детальніше. Це був конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт». Ми мали зробити все для того, щоб вміло висвітлити і пояснити людям нашу тему, показати, в чому наше дослідження, і дати їм зрозуміти це, щоб вони мали змогу краще розбиратися. От, власне, розкажи про своє дослідження, що саме досліджував? Неологізми і соматичні фразеологізми в сучасній іспанській мові. Ну і тут Неологізми – це нові слова, які появляються через більшості через соцмережі, тому що кожного дня ми чуємо там все більше і більше нових слів, але ми дуже заплутаємося, бо не знаємо, в принципі, їхнє значення. І зараз це важко, щоб знати правильне твердження, це треба досить сильно таки піднапрягтись, можна так сказати. Ну, мабуть, мала ти надто сильну роботу, оскільки все-таки ти перемогла, але хотілося б ще дізнатися, які ще були роботи от особисто для тебе, які були цікаві. Мені здається, що кожна робота, яка там була для мене чуть-чуть цікава. Ну, для прикладу, які теми були? З тими, з ким я їхала з України, в одного була переробка шин, в іншої зв'язано з водою, також було надзвичайно цікаво. От мене, власне, цікавить, чому ти обрала таку тему – неологізми в іспанській мові. Що тебе до цього підштовхнуло? Тому що ми в школах вивчаємо просто слова, вивчаємо, читаємо, так далі. Добре, ми вже вміємо говорити. Коли ми починаємо говорити з носіями іспанської мови, ми стикаємося з такими проблемами, що вони дуже часто вживають фразеологізми і неологізми. А так як ми їх не вивчали, звідки нам знати їхні значення і як нам взагалі перекладати, як нам далі почати спілкуватися. І дякуючи розумінню цим слів, словосполучень, наша комунікація стає набагато краще. Розкажи про сам конкурс, як він, власне, відбувався, яка була атмосфера, скільки було людей, наскільки було складно, наскільки була висока конкуренція. Як потрапити взагалі в такий конкурс? Конкурс був надзвичайно гармонійний. Сам захист тривав 2 дні. Перший день – це 4 години, другий день – це 2 години. Тобто, напротязі 4 годин ти стоїш поблизу свого постера і розказуєш, демонструєш, показуєш, висвітлюєш свою тему. Напротязі тих 4 годин до тебе може підходити будь-хто. Це можуть бути учні, інші учасники і також судді. І ти відповідаєш на будь-які питання. Питання в більшості стосувались навіть не саме теми, а так як ми були в Мексиці, а Україна далеко, то багато питань було стосовно нашої країни. От, власне, що питали? Що знають про Україну? Погоду питали, це їх дуже цікавило. Часовий пояс. І в більшості також питали, яка в нас традиційна їда. Чи достатньо вона гостра? Мені здається, мексиканці такі практичні люди і одразу з'ясовували практичні речі. Який часовий пояс, чи ми там не змерзнемо, і чи достатньо буде для нас смачна їжа. До речі, як тобі іспанська їжа? Чи встигла посмакувати тамтешніми стравами? Так, я пробувала традиційну їжу такос. Досить непогано, мені навіть сподобалось. Ну, в більшості переважно їжа там гостра, досить таки гостра. Але вони до такого привикли. Ну, нам чуть важко, звичайно, бо не привикли. Яна, якщо говорити не про їжу, говорити про якісь загальні враження від конкурсу і про твою участь у цьому конкурсі, що взагалі безпосередньо ця участь, цей конкурс дав для тебе? І ти зараз навчаєшся в 11 класі, вже, напевно, що є якісь варіанти щодо вступу, куди плануєш вступати? Можливо, ти подумала про те, аби навчатися за кордоном? Сам конкурс... Надзвичайно я вдячна, що я побувала на такому конкурсі, що мене вразило, це наскільки хороші всі латиноамериканці. І я ніколи не стикалася з такою добротою ще і позитивністю. Тобто кожного ранку, коли я виходила з кімнати, мене будь-хто мені казав «Оля, Киталь», перекладається «Привіт, як справи?».
Тобто незнайома людина до тебе питає: «Привіт, як справи?» Для мене це було дуже дивно, бо в нас в Україні таке не завжди можна почути. І вони готові допомогти будь-де, де б ми не були. Ми стояли в метро, чекали нашого друга, і до нас прийшло 2 чи 3 людини і запитали, чи все нормально, чи ми часом не загубились. Ну, тобто я була вражена цим надзвичайно. Ну, це більш такі ментальні речі. Що говорити все-таки про навчання? І про твій вступ я ще запитувала. Про вступ? Ну, в принципі, мені подобається Україна. Я так сильно не планую вчитись за кордоном. А все, що куди я буду поступати, то буде зв'язано, думаю, з іспанською мовою. Якось чуть-чуть пов'язано точно буде. Що ж, ми бажаємо тобі успіху і під час вступної кампанії, і в подальшій науковій дослідницькій діяльності. Ми ще раз вітаємо з першим місцем. І ще раз вітаємо тобі з перемогою. Мені дуже приємно було поговорити і поділитися своїми враженнями. Ми тобі зичимо гарного дня. І вам також.